Сьогодні вівторок, 2 серпня, і у нас для вас є новини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва – телеканалів «Мартиніс ТВ» і онлайн-видань «Ніквєсті» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєвій області. У студії працює Марія Дмитришина. Вітаю вас! Чергові ніч та ранок у Миколаєві минули під канонади російських обстрілів. Близько 1 та 4 години ночі росіяни обстріляли центральний та корабельний райони міста. Кореспонденти телеканалу «Март» вже побували на місцях ворожих прильотів. Миколаїв продовжує зазнавати терору з боку військ Російської Федерації. Ворог знову обстріляв два райони міста з різних видів озброєння – реактивних систем залпового вогню типу «Ураган» та комплексів С-300. Внаслідок влучання ракети зруйновано гуртожиток Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. Обійшлось без жертв. Легку контузію отримав охоронець будівлі. Сталося потрапляння ракети в центр будинку, произошло руйнування несучих конструкцій. На зараз розглядаємо питання, скажімо так, зняття всіх вражаючих конструкцій, які можуть внаслідок обрушення нанести шкоду мешканцям. У гуртожитку нікого не було. З моменту введення військового стану в Україні студенти не відвідували заклад вищої освіти, тож він був зачиненим. Ну, на жаль, уже 6-та чи 7-та ракета, яка прилетіла до нас, самий простий цивільний об'єкт, ніяких військових, ніяких структур тут, які би сприяли чомусь, пов'язані з військовими діями, немає. І, на жаль, бомблять там навіть житловий фактично об'єкт, по якому нанесено удар. Це, ну, кощунство, я думаю. Дуже суттєві пошкодження, да, кімнати обладнані були, вікна зробили, тепло зробили, все. Ну, це перший гуртожиток, який фактично був у нас в університеті. Ну. Постраждали і навколишні будинки. У людей повибивало вікна, пошкодило балкони, посікло стіни. Постраждалих немає. Однак місцеві мешканці дуже налякані. Спів в підвалі. Ми з вечора спускаємося в підвал, ми його оборудовали і зробили. Спочатку були просто взриви, а потім 4 години дуже сильно і у нас одразу підвал. Ми слышали, як воно рухнуло, і підвал заповнився димом. Димом, пилью, в общем, непонятно що. Ми не знали, куди нам вискакувати. Наразі на місці працюють комунальники. До ліквідації наслідків нічного обстрілу залучені і співробітники адміністрації центрального району Миколаєва. Відпрацьовуємо цей об'єкт. Тут щодо стосовно прибирання проїжджої частини, тротуару працює техніка, там дерева прибираємо ті, які. І зараз ще будемо робити обстеження для того, щоб оперативно надати документи, для того, щоб подати будівлю на руйнування і там почати процес для, ну, щоб відновлення і все-таки подальші компенсації. Також під обстрілами опинився і корабельний район міста. Проти цивільних кварталів ворог знову застосував касетні снаряди. Пошкоджені криші, згорілі магазини, тобто масові обстріли продовжуються і направлені на те, щоб внести паніку серед мирного населення, бо обстрілюються не військові об'єкти, а об'єкти критичної інфраструктури. Таким чином, Миколаїв вже 6-й тиждень поспіль щодня зазнає обстрілів з боку російських терористів. З прифронтового Миколаєва Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» для Єновин. У комендатурі оборони Миколаєва розповіли, чим вночі обстріляли місто. Війська Російської Федерації гатили з двох типів зброї. Далі – пряма мова речника Дмитра Плетенчука. Сьогодні вночі місто Миколаїв зазнав комбінованого ракетно-артилерійського удару. Околиці міста, які ближче знаходяться до лінії фронту, було обстріляно ракетними системами залпового вогню типу «Ураган». Застосували касетні боєприпаси. Наразі в тому районі постраждалих у нас інформація не надходила. Окрім того, центр міста було обстріляно знову ракетами протиповітряної оборони С-300. Кожна ніч для миколаївців – це лотерея по факту. Ніхто не знає, який будинок прилетить сьогодні.
Від початку повномасштабного російського вторгнення внаслідок обстрілів та ракетних ударів з боку армійців РФ поранення отримали 1425 цивільних, ще 403 людини загинули. Про це під час брифінгу для Media Center Ukraine заявив очільник області Віталій Кім. Як нині живе Миколаївщина, розкажуть мої колеги в короткому огляді. Лише за минулу добу росіяни кілька разів обстріляли населені пункти Шевченківської, Галицинівської, Широківської та Березнегуватської громад. Зафіксовано руйнування житлових будинків, деякі села залишилися без світла. На щастя, минулося без жертв. Через постійні атаки руйнується критична інфраструктура. Згодом з такими об'єктами можуть виникнути чималі проблеми. Ми відновлюємо те, що розбивають і нищують окупанти, але на зараз в нас достатньо ресурсу і можливості, щоб відновлювати. Поки що. Так, вона по якості дуже страждає, тому що відновлювані роботи – це не капітальні, тому в нас, можливо, будуть якісь проблеми з критичною інфраструктурою пізніше. На зараз ми тримаємося. Попри постійні обстріли, примусової евакуації в Миколаєві не буде. Виїхати в безпечніші регіони радять лише жителям населених пунктів, які знаходяться безпосередньо на першій лінії фронту. Прокоментував Віталій Кім і загибель родини Вадатурських. Начальник обласної військової адміністрації вважає, що по будинку миколаївського аграрія вдарили невисокоточною ракетою. Учора фактично на те ж місце снаряди прилетіли знову. На мій погляд, це ракета С-300, вона недостатньо точна. І після наступного дня, після того, як загинув Олексій Гнатович Вадатурський, в те ж місце рядом прилетіло ще дві ракети в берег. Тобто я гадаю, що це якась планова мішень, яка була в росіян, можливо, то через те, що це колишня територія військової частини. Обстріли з боку військ Російської Федерації триватимуть доти, доки Збройні сили України не звільнять Херсонщину, каже Віталій Кім. Наразі контрнаступ проходить успішно. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для Єновин. 13 відновлених після обстрілів тролейбусів сьогодні вийшли на міські маршрути, повідомили в міській раді. Новенький громадський транспорт відремонтували працівники підприємства «Миколаївелектротранс». Ще три одиниці мають пошкодження електроніки, тому на їхній ремонт потрібно більше часу. Контррозвідка Служби безпеки України затримала коригувальника, який наводив ворожі ракети на інфраструктурні об'єкти Миколаєва. Місцевий мешканець ініціативно збирав і поширював в російських інтернет-спільнотах інформацію про позиції українських військ. Ці дані використовували спецслужби для нанесення ракетних та артилерійських ударів. Наразі чоловіку повідомили про підозру. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 8 до 12 років. Після вчорашнього обстрілу лікарні швидкої медичної допомоги деякий час не зможе приймати пацієнтів. Як нині виглядає зруйнований травмпункт, бачили кореспонденти телеканалу «Март». У липні 2020-го в Миколаєві відкрили міський травматологічний пункт при лікарні швидкої медичної допомоги. Він працював би й надалі, якби не війна в Україні. У ніч на 1 серпня росіяни вдарили по медзакладу ракетою і зруйнували його. Тимчасово травмпункт закриють, аби розібрати завали, прибрати з уцілілої частини небезпечні конструкції, демонтувати рами пошкоджених вікон та вивезти усе сміття. Ракетний обстріл нашої лікарні. Пошкоджена будівля єдиного місця нового, тільки зданого міського травматологічного пункту. Разом з ним постраждав корпус основної будівлі нашої лікарні, хірургічне відділення, операційний блок, реанімація, тобто серце лікарні, яка повинна була виконувати свої зобов'язання перед хворими через ці відділення. У вцілілих відділеннях найближчим часом розчистять уламки, заб'ють вікна та перевірять обладнання. Поки лікарня буде зачинена, пацієнти зможуть отримати медичну допомогу в інших лікувальних закладах міста. Зараз ми припиняємо роботу на деякий час для того, щоб привести лікарню в дієспособний лад. Зараз ми виписуємо наших пацієнтів, зараз ми відпускаємо наших лікарів. І, на жаль, зупиняємо одну з найпотужніших лікарень міста. У лікарні також працюватиме чергова екстрена допомога. На випадок, якщо хтось із містян чи жителів області не знатимуть про тимчасове закриття лікарні. Медики надаватимуть там першу допомогу та направлятимуть в найближчі медзаклади відповідно до діагнозу. Наталія Засядько, Євгеній Гончаренко, Валерій Федченко, телеканал «Март» для Єновин.
На цьому поки все. Ви дивилися «Є новини». Єдині новини від 4 провідних медіа Миколаєва – телеканалів «Мартеніс ТВ» і онлайн-видань «Ніквєсті» та «Шиповнік». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтеся до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!